Попередній діагноз – харчове отруєння з підозрою на кишкову інфекцію. Такі версії недуги мають лікарі у Конотопі, з якою позавчора до них потрапили 11 студентів місцевого училища. Що могло стати причиною хвороби, дізнавалась Євгенія Токарєва. Зараз в інфекційному відділенні залишається одна студентка училища, 10 хлопців виписали додому під розписку батьків. Останнього підлітка відпустили вранці. Маргарита залишається тут. Вона одна з тих, кого поклали до лікарні 2 жовтня. Розповіла, як усе сталося. Своє обличчя просила не показувати, прізвище не називати. В понеділок ввечері стало зле, а вівторок стало гірше. Одразу всім? Я взагалі думала, що це тільки в мене. Пішла до нашої медсестри, і вона каже, що таке ЧП сталося. Багато других, інших людей в гуртожитку лежить також хворих. Причина може бути багато в чому. Перша причина – це вода з-під крану, а друга – може їжа пропала, не знаю. А що ви їли перед цим і де? В магазині навпроти училища і домашню. Домашня вроді була нормальна. Усього сюди потрапили 11 студентів училища. Попередній діагноз – харчове отруєння, говорить завідувачка інфекційним відділенням Зінаїда Антоненко. Чекаємо на результати обстеження, бак посіви, щоб встановити остаточний діагноз і вирішити питання про допуск до навчання. Попередньо там стафілокок. Є у 2 людей. Це попередньо. У Конотопському училищі навчається 406 студентів. У їдальні в середньому харчуються 100 дітей, каже виконуючий обов'язки директора Олександр Федченко. Всі інші, якщо місцеві, вони харчуються вдома. Якщо не місцеві, то безумовно, що діти, на жаль, на сьогоднішній день віддають перевагу дешевій незрозумілої якості продукції, яка продається навколо нашого навчального закладу в торгівельних кіосках. Перевіряли їдальню нашу, взяли всі проби продукції нашої. На сьогоднішній день там готується аналіз. Була ситуація у нас, що перевірялась вода і було рекомендовано санстанцію обмежити доступ дітей до питної води. Ми забезпечили дітей питною водою і бутильованою водою. Миття рук, кип'ячіння – ця вода була придатна. Кіоски біля училища, де ймовірно купували їжу діти, після вчорашньої перевірки санлікарями зачинили. Там були виявлені невідповідності по безпеці якості харчових продуктів. Дані заклади призупинено роботу, винесений припис і накладені адміністративні стягнення. По перевірці Вищого навчально-професійно-технічного училища також було виявлено на харчоблокі невідповідності як по гігієнічних вимогам, по санітарним, так і по безпечі якості харчових продуктів. Було невідповідність температурного режиму зберігання продуктів, маркування відсутнє продуктів, в неналежному стані було обладнання, холодильне для приготування. Тобто по даному закладу теж винесений припис і готовиться матеріал на притягнення керівництва до адміністративної відповідальності. Результати аналізів і кінцевий діагноз хворих дітей будуть відомі у понеділок. Євгенія Токарєва, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Сумщина. Ми зателефонували власниці одного з 2 кіосків, що знаходяться біля училища, Любові Пономаренко. Вона сказала, що припису від Держпродспоживслужби не отримувала. Нас проверили, у нас нічого, ніяких відклонень нету. Проверили всю продукцію, проверили всі накладні, проверили все на чистоту, на порядок. У нас дітей мало дуже питається, це хтось забіжить. Якусь булочку купить. А в основному вся маса дітей – це на ринках під відкритим небом, де нету ні холодильників, нічого. Тобто ви продовжуєте працювати все як звичайно? Так, у нас була і Конотопська, і Сумська, санстанції, держвиконавці, все в порядку.